Апокаліпсис – справжнє пекло. Всюди руїни і згарище. Це кадри Маріуполя, місто майже повністю знищене ворогом. Нещадні обстріли російськими військами, руйнування, окупація. Це не мине безслідно. Наслідки війни Росії в Україні відчує рано чи пізно кожен українець. Непонятно взагалі, як далі жити, який далі має бути путь. Яким має бути шлях і як вийти з тривожних станів, які нас ввела війна? Це база Маріупольського державного університету в Києві. Тут розташований гуманітарний штаб, де переселенцям допомагають речами і харчами. А тепер запустили соціальний проєкт «Психічне здоров'я нації». Допомагатимуть людям, які пережили жахіття війни, відновити емоційний стан і адаптуватися до нових умов життя. І ось вже перші відвідувачі. Пані Марія разом з трьома дітьми переїхала до Києва. Каже, війну важко переживають. Середній ребенок, він не хоче, він не признає реальність і дійсність. Він не хоче ходити в цю школу, він не хоче до цим учителям, он прячется под одеялом, он говорит, я хочу к своей учительнице. Вот, я хочу на свой, у нас прямо истерики, я хочу на свои занятия по гимнастике. Это серьезная действительно проблема, получается, все через силу, я его заставляю, у нас постоянные конфликты. Про всі ці проблеми жінка розповідає Антону Куліковичу, лікарю-психіатру з багаторічним досвідом. Саме він працюватиме з переселенцями. Війна дезадаптує людей, тому що у людей є звички, люди живуть звичками. І ці звички всі були розрушені до основання. Тут для всіх бажаючих прийом проводитимуть безкоштовно. Спочатку діагностуватимуть психічний стан людини, а потім назначатимуть подальшу терапію. Головна задача – системне і якісне лікування, кажуть організатори. Ті люди, які були в окупації, вони бачили такі жахи, вони бачили трупи, вони бачили постійні звірства окупантів. І тому їм безумовно потрібна допомога. На першому етапі це буде діагностування стану пацієнта, а потім вже буде лікування. Це системний підхід. Вони потребують професійної допомоги, тому що посттравматичний синдром – це надзвичайно складне захворювання, з яким треба працювати, особливо дітям. Війна – наче хвороба, яка відбивається на душевному стані людей. Порушення сну, апетиту, тривожність, подавленість, а ще страх, ненависть і жагуче бажання помсти. Все це симптоми, які викликають переживання і постійну емоційну напругу. Главная проблема людей во время войны – это симптом слабости, чувство слабости. У меня слабость, поэтому я постоянно в гневе. У меня есть слабость, поэтому я постоянно в раздражении. Вместе с этим нарушение сна, у людей бессонница. И привычка скроллить ленту новостей в чувстве постоянной тревоги. В итоге эта тревога становится образом жизни человека. І в тій чи іншій мірі ці симптоми переживають люди різного віку. Тетяна – студентка, яка переїхала з Маріуполя. Розповідає, що її турбує відчуття самотності і брак підтримки рідних та друзів. Мені не вистачає підтримки від своїх близьких людей, які б мені хотілося б. Ми стали спілкуватися менше, ну, як мінімум, тому що всі розбросані везде по странам, просто по країні розбросані. Я відчуваю те, що, можливо, я одна. Во всіх ситуаціях, там, щоб мені потрібно було вирішити, я сама. Хтось звертається за порадою, як віднайти душевну стабільність і повернутися до нормального життя. В плані якогось, мабуть, улучшення психологічного комфорту, вот, какие-то, возможно, там, щоб прийняти все, що произошло, заміщати якісь емоції, да, щоб вони з негативних змістились, на, щоб ми поняли, що це наш опит. Да. Якраз навчити людину адаптуватися до нових реалій, відчути в собі силу жити здоровим, повноцінним життям, бути корисним і знайти своє місце зараз під час війни – основна задача терапії, каже лікар Антон Кулікович. Правильна адаптація – це відчуття сили. Це не яка міфічна, езотерична сила. Це конкретне відчуття собственної сили. Психической, которую ты можешь применять для реализации себя в любой сфере деятельности. Проблема в тому, що люди часто бояться чи соромляться звертатися по психологічну допомогу. Медики закликають не затягувати і не тримати в собі переживання, бо вони, як правило, не зникають, а лише прогресують. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.